Серед невід'ємних елементів цивілізованого суспільства важко обійтись без принципів беззаперечних прав людини та громадянина, якими керуються у всіх країнах світу. Саме ці принципи 71 рік тому лягли в основу документа Декларації про права людини. 10 грудня відтоді стало особливим днем рівноправності та верховенства права. Так, в рамках відзначення цієї події працівники Хуського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги організували тематичну екскурсію для студентів майбутніх правників міста Хуст. В програмі діяльності уряду на найближчі 5 років і так само на 2020 рік зазначено, що 50% населення України мають знати про безоплатну правову допомогу, а 75% населення мають бути задоволені якості правової допомоги. Тобто в наступному році ми як будемо розповсюджувати інформацію про місцевий центр, про те, що можна вирішити свої питання, звернувшись до системи безоплатної правової допомоги і отримати якісну консультацію або отримати послуги адвоката безоплатно. Тобто це все буде відбуватися за рахунок коштів держави. І так само ми будемо працювати над підвищенням якості нашої роботи. Про сьогоднішню подію можна би сказати, що такі заходи проводяться вперше. Вперше система безоплатної правової допомоги започаткувала святкування дня саме приуроченої діяльності нашої системи. Проводимо різні заходи, це можуть бути лекції, семінари. Ці заходи є актуальними, тому що ми стараємося доносити до них ту правову інформацію, щоб вони її краще засвоювали практично. Екскурсія стала хорошою можливістю наочно ознайомитись із особливостями роботи у сфері юриспруденції, а саме у наданні юридичних послуг громадянам. Так як сьогодні в центрі відкриті двері для того, якщо когось цікавить, або прийти і подивитися на практику, потім буде потрібно, щоб розповісти другим людям, яким потрібна допомога. Нова інформація для нас, оскільки ми правники, нам треба щось знати з того. Нам тут пояснюють, що робити. Може, правда, можна буде прийти на практику, дізнатися багато чого важливого. Можливо, навіть тут будемо працювати. Ми радісно відгукнулися на таку ініціативу Аліси Антонівни. Ми вже дружимо з Центром безоплатної правової допомоги, наш Карпатський коледж, дуже давно. Оскільки ми випускаємо юристів, то завжди дітям набагато цікавіше чути саме від практиків, від юристів-практиків, як це відбувається. Як відбувається навіть прийом громадян, як відбувається заповнення документів. Тому ми дуже вдячні, що сьогодні нас сюди запросили на День відкритих дверей. Ми з радістю сюди прийшли, поспілкувалися. Діти побачили, в яких умовах відбувається те, що ми їм лише доносимо, так, як вони будуть потім працювати. Слід зауважити, що за увесь час свого існування Хуський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги став справжнім осередком правової підтримки громадян. Вони дуже доброжелательні, такі внимательні, вислухають, що то без проблем було. Я приходила скільки разів, вона приймала мене завжди. Хороші дівчатки тут. Підвищення юридичної обізнаності та можливість допомогти громадянам розібратися у багатьох юридичних тонкощах є основною сферою діяльності, зауважила керівник центру Аліса Богдан. І позитивно, що така можливість для допомоги є створена та успішно працює на благо суспільства.